Доброго дня! З вами супермаркет «Настіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» зазначено логотип компанії, назва, в даному випадку це капуста білоголова «Адаптер», її фото, також зазначено, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, партія та лот. З іншої сторони упаковки зазначено, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, дата пакування, номер партії, її лот, маса 1000 насіння та фракція. Також зазначена адреса постачальника, дане насіння протруєно цірамом та зазначена інформація щодо використання та зберігання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.